Створення неповторного інтер'єру, ексклюзивного дизайну, затишку і комфорту стане можливим після відвідування салону елітної сантехніки та кахелю «Ексклюзив». Тут ви знайдете все необхідне – душові кабіни, ванни, меблі, змішувачі, аксесуари та багато іншого. У наявності найвідоміші європейські марки – Italian Style, Devit, Ravac, Impreze. Підкресліть свою індивідуальність. Зробіть можливим неможливе. Ми знаходимось біля торгового центру «Депот». Салон елітної сантехніки та кахелю «Ексклюзив». Відкритий для реалізації ваших мрій.